Привіт, мене звати Василь, працюю в компанії Forte Group QA-інженером більше 3 років. За цей час мав досвід тестування веб-сайтів, мобільних та десктопних додатків. Напевно, якщо порівнювати з програмуванням, то так, поріг входження буде дещо нижчим. Але якщо ми говоримо в загальному про технічних людей в ІТ, куди входять і QA-спеціалісти, то поріг буде доволі високим, оскільки окрім тестування потрібно мати і розуміння технічної частини продукту, яка архітектура в додатку, які там є рівні, плюс мати розуміння бізнес-процесів, як продукт заробляє гроші, які бізнес-задачі він вирішує, ну і, звичайно, англійська. Зазвичай питаю, що я тестую, раз я тестувальник. Доводиться пояснювати, що працюю з програмним забезпеченням. Тестую те, що зробили деви. Я б не сказав, що між розробниками і тестувальниками існує якась ворожнеча. Звичайно, ситуації різні бувають, і всі ми люди, але в основній масі випадків дев і QA зазвичай по одну сторону барикад. Без девів в нас не було б роботи, без нас в девів не було б шансу на помилку. Найчастіше, напевно, явні помилки, тому що вони швидше за все потрапляють в око, і їх легко помітити. Там картинка не таких розмірів, там кнопка не такого кольору. Зазвичай реагують адекватно, це один з аспектів моєї роботи – повідомляти про помилки. І команда це прекрасно розуміє, але інколи бувають моменти, коли намагаються переконувати мене, що це не баг, а фіча. Багато різного бувало, я вже й не пригадаю таких дивних кейсів. Зазвичай команда погоджується з тим, що я репорчу. Ні, неможливо, баги будуть завжди, адже саме людина пише програму, людина тестує програму, людина пише програму, яка тестує іншу програму, а людині властиво помилятись. Тому баги є у всіх системах, просто не всі їх бачать. Вся команда, QA, що пропустили цей баг, деви, що створили цей баг. Але насправді, коли вилазить баг після релізу, то команда зазвичай старається швидко його виправити. Деви стараються пофіксити його, QA відтестувати. Немає часу на розбір польотів. Я б сказав технічно креативно, тому що ти повинен не тільки придумувати найрізноманітніші кейси використання програми, але й знати, як це технічно реалізувати. Наприклад, якщо ти придумав інтересний сценарій і хочеш перевірити його на рівні API, то ти повинен розуміти, як працює API і як це можна чекнути. Коли ти точно впевнений, що програма не повинна так працювати і зможеш це довести, тоді це баг. А коли ти бачиш нову поведінку, яка не описана у вимогах, тоді це фіча. Ну або баг. Залежить, які аргументи буде наведено. Не знаю, напевно, коли твою роботу обесцінюють, коли приходить типу скіловий дев і впевнений, що робота ручного тестувальника не потрібна, ну а потім отримує 20 баг-репортів по фічі, яку він писав 3 дні. Я б сказав, що класний продукт – це той, який приносить прибуток і подобається користувачам. І неважливо, скільки його тестують. Всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Завжди хотів це сказати.